Щорічний лондонський марафон пройшов у британській столиці. Участь взяли близько 40 тисяч бігунів. Переможці – кенійці і серед чоловіків, і з-поміж жінок. З погоди бігунам пощастило – плюс 23. На маршруті спортсмени встановили душі та кіоски з водою. Старт цьогорічному змаганню дала сама королева Єлизавета ІІ. Щоправда, дистанційно у Віндзорському замку натиснула спеціальну червону кнопку.